Як у Дніпрі нині вшановують пам'ять кіборгів, сьогодні вони влаштували флешмоб. На одному з майданчиків міста волонтери, ветерани та військовослужбовці вибудували з автівок вежу Донецького аеропорту. Були серед учасників і ті, хто 9 років тому тримав оборону ДАПу. Олена Мендалюк продовжить. Дні нескорені і незламні тримали оборону Донецького аеропорту. За це їх прозвали кіборгами. Російська армія щодня здійснювала більше півсотні атак. Вони витримали, не витримав бетон. Танк, артилерія. Ну, да. Це ми зайшли 20 жовтня і були там до 1 листопада. У нас позиція була на другому поверсі. Ми 74-й окремий розвідувальний батальйон і стояли ми там з миколаївськими десантниками. Олександр Кіборг тримати оборону ДАПу визвався добровольцем. Розповідає, підрозділи чергували по 2 тижні. Через нищівні обстріли із продовольством було скрутно, аби попити, розтоплювали лід. Як ми зайшли, вже мороз був, вода замерзла, щоб щось попити, треба було її розморозити. Ну, в основному... Які проблеми? Холод, обстріли. Да, знищили аеропорт ціленаправлено, щоб покинули його. Ця позиція була стратегічна, що там до Донецька. Ну, вважається ж Донецьк. Це територія міста. Донецький аеропорт став символом бойового духу та незламності українських воїнів. Під час боїв за Литовище загинуло майже 1500 захисників. Олександр втратив там 5 побратимів. Якби не був підірваний знизу термінал, то ще б стояли. Ну, спочатку башта впала. Її обстрілювали з танка напряму. Побратим Олександра на Донецькому аеропорту вивісили український прапор. На ньому їхні автографи. Тепер це сімейна реліквія. Це хлопці, які були в аеропорту і які тримали термінал. Одні з хлопців, які тримали термінал. І вивішували цей прапор на даху Донецького аеропорту. Вони зробили 2 прапора. Один вони собі забрали, ось цей я забрав собі, а інший вже знімав ворог. Зруйновано спостережну вежу Донецького аеропорту з автівок конструюють у Дніпрі. В день пам'яті кіборгів тут організували флешмоб. До повномасштабного вторгнення ми робили це на парковці Дніпропетровського аеропорту. Сьогодні, оскільки аеропорт Дніпра знищено фізично, ми захостились на парковці торгового центру. Починають з хвилини мовчання. Військовий оркестр виконує кілька композицій і водії запускають різнокольоровий дим, який розходиться з боків імпровізованої спостережної вежі аеропорту, що уособлює численні обстріли. Це великий подвиг та люди, так мовити, внесли в свій великий вклад в цю війну. До повномасштабного вторгнення битва за Донецький аеропорт вважалася однією з найбільш кровопролитних за час війни. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.